Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Будемо говорити далі. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора. Вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю з Днем Європи. Навзаєм. Ну, про це ми також ще поговоримо, але, власне, от хочу почати, зокрема, з тих рішень, які були ухвалені в цілому з візиту президентки Єврокомісії до Києва нині. І от серед іншого обговорювали якраз ось цю проблему, яка зараз виникла між Україною і сусідніми європейськими державами через імпорт нашої агропродукції. Ну, зрозуміло, що ситуація складна, і тут, напевно, немає такої формули, при якому всі будуть задоволені, всі будуть в плюсі. Але як ви вважаєте, от в чому повинен полягати тут компроміс? Ну, тут потрібно тримати діалог. Тут не потрібно ставати в позу, бо я так чув вже в українському інфопросторі, що ага, Молдова нам, зараз ми в Молдові. Це найгірший сценарій, коли ми спробуємо якось реагувати емоційно на, можливо, не завжди продумані європейські дії. Тому що нам надзвичайно важливо втримувати оцю атмосферу, яка зараз є навколо України, і факт, що у той день, коли всі ми з вами чекали і вночі дочекалися однієї з наймасованіших атак на столицю, на Україну, голова Європейської комісії їде в Київ. Це нечувані речі, вони дуже демонструють, наскільки важливо для європейців, для Урсули. І я розумію, що це не в останню чергу викликано тим, що президент Зеленський видав це рішення, що ми синхронно з європейцями святкуємо День Європи. Тобто у нас нам є що втрачати. Але для європейців, я це пам'ятаю ще після помаранчевої революції, коли я там створив цю посаду віце-прем'єра і мої перші консультації, найбільша проблема, мені всі говорили, що ваша найбільша проблема – це буде сільськогосподарський ринок. Що вам треба говорити з французькими фермерами, вам треба говорити з лобістами, бо це дуже чутлива тема. Для мене це дуже дивно, я не раз це повторюю, тому що в світі проблема голоду, в світі проблема нестачі продуктів. Голодають там сотні мільйонів, якщо не мільярд людей по всій планеті, Африка, Латинська Америка, а ми тут упираємося в неможливість експортувати свою продукцію. Тому наші висновки, нам потрібно бути в діалозі, нам потрібно вивозити менше сировини, нам потрібно піднімати якість свого зерна, бо зерно у нас там 4-5 категорії, а європейці споживають там першу-другу. І нам треба переробляти продукцію, нам треба більше експортувати перероблену продукцію, але наші дипломати вже цим займаються, розширювати ринки, виходити на інші континенти, де є потреба, вічний дефіцит продовольства. Але основне не робити таких патріотично, емоційно, якихось політичних дурниць, коли ти починаєш просто дуже нервово, дуже агресивно реагувати на те, що відбувається. Ну, зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що дійсно все ж таки буде цей поміркований діалог, тим паче, що діалог буде підтримуватися, оскільки, як заявили сьогодні в Києві Урсула фон дер Ляйен і Зеленський, що Україна і Європейський Союз анонсували спільну якраз платформу щодо вирішення цієї проблематики. Загалом, про візит Урсули фон дер Ляйен і дійсно от започаткування сьогодні Дня Європи в Україні, на ваш погляд, наскільки це символічно і наскільки це важливо в наших нинішніх реаліях? Надзвичайно символічно. Ну, то більшого символізму, особливо на контрасті з тим незрозуміло, яким дійством в Москві, з цим брюжащим стариком Путіним, з парадом 10-хвилинним. Ну, це просто якась два міра, як колись було в радянській пропаганді. І це дуже разючий контраст. І ті люди, які сиділи поруч з Путіним, знову там Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Вірменія, і приїзд глави усього Європейського Союзу, яка вибрала саме святкування Дня Європи в Києві, тут просто вже щось більш символічного додати дуже важко. Ну і до того, що це реально це загроза і небезпідставна загроза нанесення там масованих ракетних ударів по Україні і попри все це. Тому дуже символічно це все виглядає, але і Зеленський не пускає можливості нагадувати європейцям, що нам потрібно приступати вже до таких реальних переговорів про набуття членства в Європейському Союзі. Для цього нам треба пройти червень, проміжну оцінку. Там є, що українській владі робити. Там далеко не все так оптимістично, як влада намагається показати. Але у нас є час до осені. Я просто дуже хотів би думати, вірити в те, що ми почнемо десь на осінь, ми почнемо вже переговори по набуття членства в окремих секторах. Я думаю, що тема якраз аграрна,
буде одна із ключових. Хоча насправді найважливішою для європейців є ця судова реформа, оця основа демократії, про яку зараз так багато говорять, в тому числі українські громадські організації, і не безпідставно критикують уряд за спроби якось робити половинчаті кроки. Ну, ви знаєте, що ця проблема не зникає з точки зору, вона дуже важлива українським громадянам, вона, звичайно, важлива інвесторам, і вона є основою Європейського Союзу. Це перший копенгагенський критерій, це права демократичні, право свобода слова, вільна преса, незалежні суди. Це основа, на якому базується Європейський Союз. Я думаю, що попри війну, попри все, у української влади немає шансів не зробити Україну в цьому плані теж сумісною з Європейським Союзом. Ну, будемо сподіватися, що в червні ми таки отримуємо це проміжне рішення позитивне, тому що тривожні дзвіночки, як ви самі сказали, таки є у сфері виконання певних реформ. Тепер, от ви згадали про те, що відбувалося в Москві в цей час. Давайте про це детальніше поговоримо. Ну, дійсно, такий жалюгідний парад. Ми побачили там, не побачили, точніше, авіації, побачили всього-навсього один стародавній танк, і виявляється, що в них проблеми не тільки з технікою, а й схожі з самими солдатами, тому що навіть військових, які марширували, було найменше на параді за останніх 15 років. То що ви там побачили і про що це для вас свідчить? Знаєте, ну, коли зі мною зв'язалися ваші колеги, я коли готуюсь до ефіру, ну, я розумію, що дивитися українські канали, вони приблизно говорять про одне і те ж. Я прохожусь, мене там CNN, BBC, турецьке телебачення, німецьке, французьке. І на що я звернув увагу? Що я ледве знайшов в перших новинах, от в перші хвилини, коли йдуть пакети новостійні, російського параду не було ні в кого. Там на першому місці зараз переважно Пакистан, арешт політичного лідера опозиції, інші теми, CNN, там Трампом зайнято. І десь там всередині ідуть коментарі. Вранці я слухав коментарі, німецький круглий стіл там, і німецькі експерти, ну, просто відверто, знущально коментували те, що бачили. Вони говорили, що це просто, ну, ні про що. Що такого жалюгідного, ну, іншого дієслова я ніяк не можу підібрати, яке б передавало це. Ну, це як плач Ярославний. От виходить дід і щось там беркоче, бульмоче, на все скаржиться. Єдина новина, яка у них виділена от на всіх майже західних медіа, що Путін намагається прив'язати війну в Україні до війни з нацизмом у Другій світовій війні, і в нього це незграбно виходить, і всі коментатори говорили, що це було очевидно, що він зараз не говорить вже про війну, ну, там вже 100 разів мінялася риторика після нападу, але зараз це війна, яка продовжується, боротьба з нацизмом, і цікаво, німці говорять про те, що зараз насправді нацизм уособлюють росіяни і Путін. І термін «расизм» – це дуже-дуже вдале таке, ну, нововведення. Я думаю, що це буде одно зі слів, яке буде словом року. Бо в кінці року ви зараз шукаєте якісь нові слова, які найбільш вживані. То расизм дуже точно передає стан Росії. І тому оцей світ реагував саме так. Говорили про те, що хто сидів біля Путіна, говорили про те, що насправді ніяких ветеранів вже не може бути, бо якби їм було в 41-му там 16 років, зараз їм би було вже 98, а там таких немає. Говорили про те, що ви сказали, що немає солдат, брак техніки. І саме основне, що якщо спроба була якось надихнути, розбудити російське спільноту, бо відмічали західні коментатори, що Путін намагався апелювати до російського суспільства, щоб там вставай, страна огромна. Це от черговий ремейк, що загроза цивілізаційна, то проти нас весь світ, Україна там взагалі-то просто, вона використовується, ніякої ролі не грає, але нам треба всією страною проти всього агресивного Запада. Ну, це всі глобальні еліти. Весь набір, нічого нового не було, але воно ще дуже, дуже так, ну, плаксиво виглядало. Це зовсім, ну, парад військовий, ще говорили, що військовий парад, він завжди традиційно, він то після цього параду тебе має роздувати гордість, ти маєш побачити, яка в тебе могутня армія, ти маєш почути, які в тебе розумні лідери, ти маєш зрозуміти, що твоя країна реальна, така, що нею можна пишатися. От нічого цього не можна було побачити
з того дійства, яке було сьогодні вранці в Кремлі. Як ви думаєте, а чому тоді російський диктатор не скасував парад? Тим більше, ну, приводи для цього були, знову ж таки, атака дронів на Кремль, інші події. В минулому році, наприклад, були скасовані паради там в низці регіонів якраз через безпековий фактор. То як ви думаєте, чому зараз от Путін замість того, щоб скасувати парад і отак от не соромитись, а все ж таки показав те, що показав? Ну, залишки, по суті, російської армії. Ну, да, але вони там дуже були перелякані. Ми бачили, що там щось десь гепнуло, як вони там всі це по всіх українських медіа, як вони там зразу всі присіли. Але, ну, скоріше за все, це вже єдинственний скреп. Ну, це такі вже, вони ж з війни Другої вітчизняної і перемоги зробили просто абсолютно абсолютний символ, абсолютний якийсь, ну, символ Росії, це найбільша перемога всіх времен і народів, цивілізаційна. І тому це вже точно, якби не було параду, то це вже просто всі інші скрепи вже тріснуті, там подряхли їх, там ржавчина під'їла, просто падала б взагалі вся ідеологічна основа отого путінізму, тому що на цьому він це ж він приводив країну до того, що просто Друга світова війна стала чимось абсолютно іншим. Вже ви знаєте, що у них вже риторика, що у Другій світовій війні проти них воював весь світ. Вони це повторюють, вже пропагандисти почали говорити, що весь Захід насправді всі були проти них. Всі були проти Радянського Союзу, і тільки Радянський Союз це переламав, і тому відмінити парад це вже було осіновим колом, ну, в тіло кремлівського вампіра. Не наважились на це, хоча ви знаєте, що вони там в десятках інших міст відмінили цей парад, відмінили полк безсмертний, десь там по Африкам він пішов, і багато інших речей, але вони не наважились просто взагалі відмінити парад, бо це було очевидним фактом повного колапсу. Ну і саме цікаве, стільки говорили про 9 мая і Бахмут, ну і тут нічого не произошло. Угу. Ну, але приїхало 7 лідерів, так би мовити, на цей парад іноземних країн. Мова йде про президента Казахстану, Таджикистану, Узбекистану, Туркменістану, прем'єра Вірменії, ну і самопроголошеного білоруського президента. В принципі, це достатньо багато, враховуючи, що минулого року взагалі не було жодного іноземного лідера. Ну і плюс Пісков, в принципі, казав, що не планується приїзд іноземних гостей, бо, мовляв, дата не кругла. То чому, зрештою, от сталося так, як сталося? Ну, по-перше, нічого такого не сталося там, тому що, ну, беріть окремо країни. Там той же Казахстан, він голосує уже, називаючи російську агресію агресією. І треба сказати, що ці країни отримали вітаннячка від делегації високого рівня Сполучених Штатів, тому що, ну, під час сьогоднішнього візиту Урсули взагалі то ще обговорювався пакет санкцій. В тому пакеті санкцій є такі теплі, гарячі привіти отаким країнам, які були поруч з Путіним, які, добре, вони не дають військову допомогу, але вони радісно стали посередниками, через них йдуть, в тому числі, підсанкційні товари в Росію. Європейський Союз це вже розкусив, американці перші послали делегації і попередили, що буде, якщо це буде продовжуватися. І тому ці країни проголосували вперше за те, щоб Росію назвати агресором, а не утримувалися. Але зараз Європейський Союз дуже чіткий сигнал постав, що якщо ми побачимо, що експорт з ваших країн в рази зріс, на якісь там види продукції, які раніше не були, то ви попадаєте під санкції. Ви втратите можливість експортувати на власні потреби ці продукти. І далі, ну, у вас буде репутація. Ви будете гівнюками в Європейському Союзі. Ви ж не хочете мати таку репутацію. І тому це все працює. І ці люди приїхали, я не знаю, чи вони будуть наступного разу, але вони не могли бути в тому році, тому що там вже просто було шалено. Ви пам'ятаєте, війна почалася, ніхто не знав, що буде, і там не було авіаційних сполучень. Ну, коротше кажучи, у них були якісь там причини не приїхати. Цього разу, видно, російська дипломатія попрацювала, але знову ліца у них були невеселі. Я не розумію, що вони святкували. У їхніх країнах ніяких парадів не було.
Ви знаєте, що той же Казахстан не проводив паради на день перемоги, але ну, це вже немає цього СНГ, воно розвалилося. І, ну, власне кажучи, слухайте, ну, це скільки, 5-6 країн із колишнього пулу країн, які Росія, на які Росія мала величезний вплив, це жалюгідний результат. А саме основне, що він нічого не дає. Це країни не є союзниками Росії у війні проти України. Вони не брали на себе і не візьмуть на себе зобов'язання бути реально союзником Росії, так як є союзниками України країни вільного Заходу. Подібного класу альянсу у Росії нема і бути не може. Але це, власне, цікаво. Для чого це, наприклад, Казахстан, який з одного боку отримує таку протекцію від Китаю на противагу якраз Росії, який, в принципі, встановлює дедалі ближче, можна так сказати, відносини зі Сполученими Штатами. Ми пам'ятаємо, перепрошую, візит держсекретаря Блінкена в Казахстан. Ви самі сказали про те, що Казахстан уже дозволяє собі голосувати в розріз із російською позицією. От, наприклад, Американський інститут дослідження війни пише про те, що Путін ось цим сьогоднішнім дійством і запрошенням цих лідерів намагався продемонструвати, що він ніби ще має вплив на країни Центральної Азії. То чи справді він має вплив на ці країни і, зокрема, на Казахстан? Ну, це ключове слово «ніби». Тобто, враження, яке складається, ми не знаємо всіх факторів, які впливали на рішення того ж президента Казахстана бути. Я думаю, що Казахстан може пояснити свою позицію там умовно європейським чи американським партнерам, бо там надзвичайно великі інвестиції американські. Можливо, це може бути ще з точки зору Заходу, це якийсь місточок такого опосередкованого впливу навіть не на Путіна, а вже на ті російські еліти, які є. Бо Казахстан, в нього там величезний економічний потенціал, там багато російського бізнесу. Звичайно, більше американського і китайського, але Казахстан завжди в стосунках з Росією, бо я ще після помаранчевої революції був на інаугурації президента Назарбаєва. Це тоді Борис Єльцин був на цій інаугурації. Я добре пам'ятаю, що роль Казахстана, він такий своєрідний. І той же Назарбаєв, він собі навіть серед генеральних, серед перших секретарів Компартії, він був таким аксакалом. Він був важковиком, з ним Єльцин розмовляв як з партнером. Тобто у них є якась дуже довга історія ще з часів Радянського Союзу. Ну, економічні якісь причини є, але я думаю, Захід теж намагається тримати якихось людей, щоб не тільки там Китай рвався у посередники, щоб можна було передавати інформацію і в тому числі впливати на формування вже постпутінських еліт. Я не можу це точно стверджувати, але я розумію, що це ці канали потрібні і Європейському Союзу, і Америці. Ще раз важливо наголосити, що ці країни не є вірними союзниками Росії і не стоять на боці Росії у війні проти України. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, друзі, що з нами на зв'язку нині був Олег Рибачук.